Дитячий фронт. Байрактари та прапори України виготовляють у Дніпрі в одному з центрів позашкілля. Днями тут для дітей провели зразу декілька науково-технічних майстер-класів. Долучилися як юні дніпряни, так і маленькі переселенці з Харкова, Маріуполя та Волновахи. Як проводили час винахідники-початківці – дивіться в наступному сюжеті. Весело та з користю. Так проводили дозвілля юні винахідники Дніпра. В одному з обласних центрів позашкілля для дітей провели кілька майстер-класів. Вони присвячені науково-технічній темі. Відтак маленькі дослідники могли не лише весело провести час, але й дізнатися багато нового і цікавого. Гурток, який займається радіоелектронним конструюванням, там діти більше навчаються робити самостійно якісь вироби, плати паяти. У гуртку робототехніки діти використовують вже готові елементи, так звані модулі, для того, щоб створити якийсь роботизований пристрій. Ось у цій кімнаті над роботою зосереджені хлопчики. Одні сидять за комп'ютерними моніторами, інші старанно поруються з паяльником. Ще трохи із фанери, органічного скла та різнокольорових світлодіодів юні винахідники створять патріотичний сувенір. Я роблю флаг України. Там мені так сильно складно, якщо вміти клеїти, паяти, потрібно ще вміти. Ще в коді трохи розбиратися, так що, в принципі, не сильно складно. Кипить робота ще на одній локації. На ній хлопці створюють модель легендарного Байрактара. Основні інструменти – пінопласт та бамбук. Одна з найпростіших моделей, створена для дітей. Вони можуть побудувати його десь приблизно за півгодини і потім насолоджуватися запусками. Конструкцію любого літального апарату можна приспособити для того, щоб його будували діти. Самі ж маленькі авіаконструктори своїми результатами задоволені. Я люблю конструювати та мені це подобається. Я не люблю якісь енергічні ігри та спортивні. А ось тут поєднуються орігамі та інформаційні технології. Спочатку хлопці та дівчата виготовляють квіти з паперу. З них вийдуть українські віночки. Далі у спеціальній програмі створять анімаційний відеоролик. Віночок оживе. Зараз я роблю барвіночок, а взагалі я роблю віночок, який округляє герб України. Тризубець. Зараз легко, а інколи буває важко. Дітки власними ручками щось роблять і потім за допомогою додатку, спеціального додатку Stop Motion, ми створюємо анімацію. У нас виходить такий сучасний напрямок і дитяча творчість. У майстер-класах беруть участь діти від 9 років і до випускників шкіл. До занять долучаються також і маленькі переселенці. Їх залюбки навчають новому та пропонують один із 5 майстер-класів. Загалом обласний центр позашкілля відвідують понад 1000 вихованців. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».